Друзі, вітаю! В лютому ворог продовжив енергетичний терор Одещини. Внаслідок атак без світла залишилася частина мешканців Одеси та Одеського району. Наші бригади працювали в посиленому режимі, адже першочерговим завданням для нас було подати напругу на об'єкти критичної інфраструктури та повернути тепло та воду в оселі. Роботи з ліквідації мережевих обмежень тривають цілодобово. Наша головна мета – якнайшвидше забезпечити клієнтів безперебійним електропостачанням. Водночас триває реалізація ремонтної програми. За останній місяць ми відремонтували понад 90 кабельних ліній, провели капітальний ремонт більше 50 трансформаторних підстанцій та розподільчих пунктів. Наша битва за світло триває, і тільки разом ми вистоїмо. Вірте в енергетиків!